Психологічний супровід талантам вектор задає надію. Допомагає обговореності цілісно розкритись. Тому Людмилі Львівні відвідуйтеся, бо тренінги постійно такі вона проводить, щоб талант з ним родитися. Доброго дня всім. Наша практична частина буде проходити у формі тренінгу. І я хочу розпочати такою цитатою, висловом про те, що генії не падають з неба. Їм потрібно дати можливість отримати освіту і створити умови для розвитку. Для того ми, люди, потрібно покликані працювати з найбільшою цінністю – це з дітьми, повинні самі бути творчими, обдарованими, креативними. І недаремно темою сьогоднішнього нашого зібрання тренінгу буде особистісний творчий розвиток педагога з обдарованими дітьми. Ми всі розуміємо, що спілкуючись, зустрічаючись, ми, напевно, для себе створюємо якісь правила. І я хочу, щоб ви ознайомилися з правилами нашої роботи. Зачитувати їх не буду, тільки від себе додам. Прошу від вас толерантності, щирості, говорити від себе, розуміти один одного. І найперше, і найголовніше, позитивно бути налаштованим. Хоча я не розумію, вже втомлені, але я думаю, що нам буде цікаво, тому що це практична діяльність, вона завжди цікавіша, хоча нехай мені вибачать від теорії, тому що все добре, трохи, але практика, вона, мені здається, більш цікава і корисніша, хоча без теорії не нікуди. Отож, зустрічаються двоє, і для того, щоб ця зустріч була ефективною, потрібно познайомитися. Ми зараз з вами познайомимося. Я почну з себе. Яким чином? Ми називаємо власне ім'я, називаємо, що ви цінуєте в собі, називаємо, що любимо найбільше робити, і згадуємо людину з таким самим ім'ям. Винахідника, філософа, мудреця, письменника, того, хто є для вас, напевно, чимось таким особливим, і кажете, чим є ця людина для вас особливою. Попрошу дотримуватися правил лаконічно, чітко і швидко, щоб ми оперативно справилися. Мене звати Людмила. Ціную в собі, напевно, найбільше комунікабельність. Люблю на даний час вишивати бісером. Згадую артистку, актрису, яку звати Людмила Гурченко. Для мене вона особлива тим, що це сильна, творча людина, яка досягла успіху в своїй сфері і зробила все для того, щоб стати популярною і самореалізуватися. Так, я почну, не знаю, з якого боку краще нам. Давайте від Антонія, мого директора. Вставати не треба. Не треба. Не вимушено, спокійно. Мене звати Лідія. Я найбільше ціную в собі, а може трошки воно мені шкодить, це доброта моя. Напевно, для мене шкодить, а я ціную це. І вважаю, що добра людина має переваги в цьому суспільстві. Я з ім'ям, ви тільки сказали, такої людини, яка є, згадала тільки Ліду Кулину, нашу колишню вчительку і мою колегу Ліду Матяніну. Мене звати Світлана. Ціною в собі вміння знаходити щось нове, відкриватися нові якісь сторінки і прагну до цього нового, залучати своїх вихованців і колег. Зараз захоплююся борщівською вишиванкою. І сподіваюся, що дуже швидко зумію реалізувати ще один шедевр. Та людина, з якої я беру приклад, буде дотична моє ім'я з літери С до її прізвища. Це Сковорода. Бо саме на його мудрих афоризмах вчуся жити і саме до його мудрих висловів прислухаюся у своєму повсякденному житті. Дякую. Дуже дякую. Наступне. Мене звати Інна. Асоціюю своє ім'я з своєю першою вчителькою, з Інною Григорівною. Вона була своєрідним поштовхом до вибору моєї професії. Люблю подорожувати, люблю життя в собі, виділа би рису відповідальність. Мене звати Ольга, у мене риса також доброта, якою, може, і користуються інші, але я вважаю, ця риса моя.
Також стараюся такою бути понад усе. Люблю співати, вишивати. І асоціюється в мене з Володимиром Михайловичем Гнатюком. Я є, люблю його коломийки, етнограф, фольклорист, всім нам відомий. Я з його родинного села, села Велеснів. Всіх запрошую в наш музей. Дуже приємно. Наступний. Доброго дня, мене звати Оксана. Риси, мабуть, які ціною в собі, повторюся, може, якась доброзичливість. Мабуть, всі зараз це тільки згадають. Що люблю? Люблю читати, пізнавати щось нове, тому сьогодні надзвичайно приємно тут перебувати у вашій компанії. Ну, відома особистість своїм іменем, думала, згадала Оксану Білозір. Мабуть, відома людина, відома артистка, яка досягла висот, і, можливо, нам всім треба прагнути в чомусь дивитися таких успіхів. Дякую. Доброго дня, мене звати Богдан. Ціню в собі, перш за все, це бути чесним, перш за все перед собою. Займаюся багато чим. Люблю мастерувати. Останнім часом приношу вчинництво. В Жордані багато дітних було. Звичайно, що на Хмельницький. І оце скромовність, це скромовність, змужність і так далі. Привіт, я ще одна Ольга. Ну, найбільше, напевно, відповідальна, так вважаю я. Ну, і моє кредо – довго сам вчись, коли хочеш навчати інше. Багато чого люблю, ну, останнім часом люблю просто тишину, посидіти на природі і помилуватися тим життям, яке нам Бог дає. Ну, а серед тих славних Ольг, то так на думку впала і княгиня Ольга, і Ольга Кобиляйська, ну і славнозвісна наша Ольга Сумська. Ну і в кожній з них, так як в мені, є, напевне, щось своє неординарне і особисте. Дуже дякую. Доброго дня, я Ярослава. В собі ціную насамперед честь. Захоплююся квітникарством. Можливо, це пов'язано з тим, що я їм заступника виконую в школі, займаю посаду ще вчителя біоукраїни. Ну і людина, з якою асоціювалося моє ім'я, так бігом чомусь я не можу знайти в своїй голові. Нічого, можливо, до кінця, але все-таки з кимось себе асоціюєте. Дякую, будь ласка. Доброго дня, мене звати Оксана. Мала більш такі риси, напевно, мені притаманні і десь в відношеннях з оточенням теж стараюся бути відповідальною, вимогливою, чесною, щирою у відносинах, доброзичливою. Хочу сказати, що таке кредо теж, будь чесним перед самим собою, і ти побачиш чесність в інших, хто перед тобою. Ну, звати Оксана, я більш таке мені ім'я, яке дійсно спало, це Оксана Петун, тому що я дуже люблю співати. Я і в церковному хорі, і в світському, як ми кажемо, хорі. У нас хороший такий керівник, може, знаєте, Іван Іспінський, який нас теж презентує на різних конкурсах, і на легких чинах, і на бандуристах, і так далі. Ми побували в Оксані Петун на студії в Києві. Тому та людина, яка не тільки цінує пісню, пропагує, а вона є в Вікіпедії усією Україною, тому що на ті містечка, села, де живуть прості люди, вона їх доносить всій Україні. Тому я теж захоплююся її талантом, і не тільки її, але найбільш так от хотіла про неї сказати сьогодні. Дякую сьогодні всім, хто так представив, знаєте, я захоплена і дуже рада, що побувала. Кожен сьогодні зможе визволити. Автор сидить. Буде поражати дитянко. Мене звати Таня. Моїм прикладом для мене є моя вчителька Тетяна Володимирівна Витягловська з заводської школи мистецтв. І я дуже їй вдячна за те, що вона мені допомагає в тому, що я хочу десь поступити, і вона мені виправляє мене в деяких помилках. І я люблю будувати, грати на скрипці, і собі, напевно, ціную чесність і справедливість. Молодець.
Мене звати Жанна. Ціную собі відкритість, доброзичливість, люблю відкривати щось нове для себе, люблю подорожувати, люблю нові знайомства. Своє ім'я асоціюю, ну я вже так думала, вам трошечки ви маєте більший вибір, ну у мене Жанна Д'Арк. І щось у цьому є, тому що я привикла відповідальність брати на себе, так що. Дякую. Будь ласка. Доброго дня, мене звати Марія. Ну, найбільше, напевно, ціною в собі це стриманість і старатися робити добро людям і пам'ятати добро, яке мені хтось колись зробив. Ну, погано щось стараюся забувати. Моє життя викрено, напевно, вік живе, вік учись. Дуже люблю пізнавати щось нове і ділитися з тим курим. Кимось ще. Ну і також вільний від роботи час захоплююся вишиванням крісером, люблю квіти. А ім'я моє досить поширене і чомусь ніяк не можу пригадати нікого. Нічого страшного, але ви думаєте. Так, я думаю, я в пошуку. Зате дуже такою особливою для людини для мене є Ніна Костенко. Я захоплююся її поезією, її творами. Ну, шкода, що я не Ніна. Все, дякую. Доброго дня, мене звати Світлана. В своєму житті найбільше цікавиться. От я дуже люблю тварин. Особливо котів. Це для мене щось особливе. Також люблю дуже квіти, вишивати бісером, взагалі рослини. І з іменем своїм, ну перше, що мені впало в думку, це одна з моїх вчителів, Світлана Павлівна, що мені цікаве, імпонує її врівноваженість і така толерантність. Дякую. Доброго дня, я Ольга. І я собі так сама ціную. Я вважаю, не дуже це є, дехто мені закидає все на долі, це вміння бачити в інших добре начало. Тобто думати про людину краще, ніж деколи вона є. Кажу, що це не долі, бо часто в людині, ну не часто, але буває так, можна поманитися. І думаєш про неї краще, ніж є. Але я не вважаю, що це є погано, тому що це є легше знайти спільну мову, і коли налаштовуєшся, позитив, це є дуже добре. А з ім'я мені пригадалося чомусь ім'я Ольги Павленської. Її царівна, її такі опис цих характерів дуже глибоких. Я собі так згадала. Дуже дякую. Мене звати Лариса. Ну, я вважаю, що у мене така риса – це готовність до співпраці. Так як я заступник директора, то до співпраці з своїми колегами, до співпраці з учнями. І коли згадували ім'я, то саме перше – це, звичайно, Леся Українка, наш геній. І акторка Лариса Удовиченко. Дуже мені подобаються фільми за її участю. Моє захоплення – це квіти, квіти лагідна посмішка природи. Це захоплення мені передалося від моєї мами, мами біолога. І ще я хочу сказати, що моє кредо – це бути чуйною і доброю. І тоді завжди між людьми будеш себе почувати затишно. Дякую. Мене звати Оксана. Чого я згадала з таким іменем? Це Оксана Байрак, відома кінорежисер, жіноча логіка, їй належить. Ну що хочу сказати, чим я займаюся? Перша я люблю свою професію. Вчитель, заступник директора. Я люблю свою професію, вчитель німецької мови. Займаюся трішки перекладацькою діяльністю, а ще хочу сказати, що я пишу вірші. Так що ти про себе. Пізні, читати, пізні. Якщо хочете, можна зараз. Читати? Ні, скажу. Вашого дозволу. Добре. Ось такий актуальний, скажімо, на сьогоднішній день. Вже березень, та досі сніг іде. Крива багряні пелюстки тюльпані, що незнайомість у руках несе коханій дівчині, сестрі, а може мам. Коханим ми несем тюльпанівці, а матерів частенько забуваю. Говорять, що такий шалений світ хвилини вільної для матері немає. У повсякденних клопотах земних все ж пам'ятаємо, нас чекає мати. Бо ті юначе, що дала тобі життя, повір, потрібно зовсім небагато. Хвилина ніжності, хвилина доброти, лиш мить терпіння і трішечки уваги. Щоб був щасливий в цьому світі ти, і щоб на старість
Зазна знаю. Я Руслана. Я вважаю, що моє ім'я є ніколи рідкісне. Зустрічається воно досить рідко. В собі ціною такі риси, як доброта, чуйність, справедливість. Вільний від роботи час. Люблю вишивати, люблю готувати, куховарити. Дякую. Асоціюєте себе з ким чи що? Асоціюю себе з таким іменем Руслана Лежичко. Ні. Більше не вийшла. Дуже добре, дякую. Я Марія. Ціную в собі відкритість і доброту, хоч вона мені деколи і шкодить, може. Люблю у вільний від роботи час, дуже тишину, спокій, слухати музику, українську музику. І так як я, в мене теж дуже поширене ім'я, але мені подобається і взагалі і все українське, і, як я сказала, українська пісня, і я собі вважаю своїм кумиром Ніну Матвієнко. Дякую. Чоловік у вас учасник семінарів? Так, так. Власне. Я дітей опущу, тому що потім буде завдання трошки. Ну, мене звати Руслан. Найбільше собі ціную це чесність і справедливість. Люблю подорожувати і подорожую дуже багато, подорожую вже по західній. Так як я геолог по західній Україні, то фактично. А скучно я собі ціную це ціль. Іти до цілі ставити. У мене на меті в квітні місяці подорожувати це, побувати в замку Люберта і Скрипче. Я планую, що я це зроблю з дітьми. Ну, а з ким асоціююся, то я не можу сказати ще. Нічого, до кінця сім'я собі не визначити.